Так, це у нас такі чехуашки, дивіться, гарнесенькі, чудові, красунечки, хто шукає собі. Бачите, отака малесенька, чудова, гарнюнечка. Як там ефір, не підвисає, скажіть, будь ласка, бо щось не можу зрозуміти. От такі гарнесенькі, так, це чехуашка, а це у нас отакий екстра-мінік. От такий чудовий, гарний, чудовий шпіцик. Хто шукає собі шпіцика екстра-мініка або чехуашку гарнесеньку? Ні. Дуже дякую, що написали. Давайте розгонимо ефір, поділіться ефіром, лайкусики туди-сюди і погнали. Дивіться, дивитися на наших чудових цуценят. Це у нас чехуашка. Ось така гарнесенька, чудова чехуашка. Хто шукає собі чехуашка? Вона малесенька, їй вже півроку. Ось така гарнюнічка підростає. І ось такий екстра-мінік шпіцик. Ось такий чудовий, гарний. Це хлопчик чи дівчинка? Дівчинка, всі дівчата. Дівчинка, усі дівчата гарнесенькі, чудові. Дівчата гарнюнічки. Хто шукає собі дівчат? Ось до, звертайтеся, забирайте. Гарні, дівчинка чудові. З документами КСУ і вже чіпірована. О, дівчинка з документами КСУ і вже чіпірована. Отака гарнюнічка, отака чудова, красунічка. От, можете дзвонити, питатися, домовлятися. Номер телефону скажете? Да, 098. 098. 98. 98. 316. 316. 73. 73. Дякую за трояндочки. Дякую, дякую. Ось такі гарнесенькі, чудові цуценята. Ділимося ефіром, підписуємося на наш телеграм-канал, заходимо в наш телеграм-канал. Маленькі друзі, знаходимо наш телеграм-канал. Я після ефіру і вам залишу також огляд та номери телефонів. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Ось такі гарні, чудові дівчата. Дякую, дякую за трояндочки. От. Також вівчарки, ще раз вам покажу, гарнесенькі, чудові вівчарки, ось такі чорні, гарні, також чепрашні, ось до Юра тут бавиться, пригрів собі хлопчика, забрав собі гарного хлопчика, ось такі гарні, а ті старші, да. Ось такі гарнесенькі, чудові, це з другого пам'яту, так? Це з другого пам'яту, ось такі гарні, чудові, гарнесенькі. Ага, оце чисто чорний, отака вівчарка. Хто хоче собі вівчарку, скільки грошей питаєте за них? 400. 400 доларів. От за цих красенів питається 400 доларів. Так що ділимося ефіром. Є вже вакцина одна і є документи вже оформлені. Ага, є вже вакцина одна і також є документи оформлені. Бо такі чудові цуцики. Хто шукає собі, приходимо до Юрія з Олею і домовляємося, забираємо. Отакі чудові цуценята. 400, 350, 500. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Чудові цуцики, гарні, гарні. Так що забираємо. Так, ідемо далі. Гарного вам дня. Ідемо, подивимося, що там у нас ще є. О, будемо пити. Добрий день. Це у нас сверхпінчер. Отакий гарний хлопчик, красунчик. Дівчинка. Дівчинка? А, да, я так подивився, показала, що хлопчик. Дівчинка. Гарнесенька, чудова дівчинка. Дуже гарна. Дуже гарна. Ой, як вона п'є красиво. Можна я подивлюся? Боже, яка краса. Клас. Ой, красунечка. Це отака дівчинка, красива дівчинка. Хто шукає собі красиву, гарнесеньку дівчинку, ось до, можете звертатися, питатися, домовлятися. Скільки грошей питаєтеся за красу свою? 800. 800 доларів? Да. 800 доларів. От така гарнесенька, от така чудова. Хто шукає собі цверхпінчера, звертайтеся до дівчат, домовляйтеся. Номер телефону скажете нам? Кажіть. 098. 098. 510. 70, 77. 70, 77. Отака гарненька, чудова, гарна. Лайки є? Поки що не бачив. Ось до чверхпінчер є. Гарненький, чудовий. Так, дуже дякую. Йдемо далі. Йдемо далі до дівчат, подивимося. Який майкун красивий в тебе. Де ти його взяла? Це в тато? А, це ти так принесла його, щоб показати, який виріс так. Ми ще не вірили. Ага, шукаємо невісти красиво. Давайте. Боже, який красень. Ти що такий красивий? Дивіться, який майкун. Агромезний, красивий, чудовий.
Боже, який він длиннючий, просто крутий. Шукає собі невістку, у кого є мейкуни, ось до є отакий красивий, гарний, чудовий хлопець вам, от, може знайти, зробити вам гарних, чудових діточок. Ось такий красивий. Дивіться, який красивий кіт, який гарний, великий, красивезний. Собака, він не боїться. Та, нікого він не боїться, я думаю, собака. Це пантера, а не кіт. Ось такий гарний, чудовий котик. То шукає собі хлопчика для розводу, ось до, є гарний. Так що можете приходити або дзвонити, питатися. Залишу номер також телеграм-каналу. О, оце у нього вийшла отака дочурка. Дивіться, яка красунечка, красива, гарнесенька. Також майкунчик. Отакий красивий. Хто шукає собі майкунчика, приходимо, забираємо до дівчат, домовляємося і забираємо наших гарнесеньких чудових котиків. Це майкун. Один шукає собі невістку, а другий на продаж. Дівчинка отака гарнесенька. Хто зацікавився, беріть олівці, пишіть номери телефонів, домовляйтеся, питайтеся, забирайте. Кажіть номер. 063. 803. 803. 1026. 1026. Отакі гарнесенькі, чудові. Скільки за майкуна питаєшся грошей? $250. $250. За майкуна $250. Ав'язка $100. Ав'язка $100. За в'язку питаються $100. Ось такі гарнесенькі, чудові. Хто зацікавився, приходимо, забираємо або переходимо в наш телеграм-канал, знаходимо наших чудових котиків, наших опачки, наших чудових гарнесеньких цуценят. Також є йорики, двоє гарнесеньких йориків. Якщо ви шукаєте собі йорика, ось до вам йорики. Чудові, красиві, гарні йорики. Зараз покажуть нам, це у нас хто такий гарнесенький. Це у нас хлопчик, отакий гарнюнічка, чудовий хлопчик. Дивіться, скільки цьому хлопчику? 4 місяці. Цьому хлопчику 4 місяці, отакий гарний, чудовий. Повністю привіт, документи клубу. Повністю привитий, документи клубу. Можна вже гуляти з ним, бігати в парку і гратися. Вже повністю всі привички зроблені за віком, так що можете забирати, приходити. Ось до шукає собі нову родину. Хто хоче, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Скільки за йорика грошей? 10 тисяч гривень питаються за йорика. Ось такий гарний, чудовий йорик. 10 тисяч гривень. Хто шукає, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Що в тебе є маленький, так? Так, є 2,5 місяця. Ось такий малеча, ось така гарнесенька. Дуже маленький. Також хлопчик. Також хлопчик, малесенький, гарнесенький йорик. Також хлопчик. За цього скільки питаєшся? За цього 8 тисяч гривень. Ось такий чудовий, гарний, чудовий. Так що звертаємося, дзвонимо, питаємося. Номер телефону зараз я вам скажу. 063-803-1026. Дзвоніть до жіночки, питайтеся, домовляйтеся. Ось такий гарнесенький, чудовий, гарний песики і майкунчики. Який хоче собі один невістку, а один хоче собі вже нову родину. Гарного вам дня. Дякую, що показали нам гарнесеньких, чудових. Приємного, дівчатка. Що ви там таке вкусняшки їсте? Пірожочки. Пірожочки. Так, ось до наші красунчики. Ось до ми прийшли. Відпочив. Боже, а що це в тебе таке? Мальтіпусечки. Це мальтіпушечки? Ідрушечки. А що ж вони такі гарні, такі чудові? Такі малесенькі, гарнесенькі. Да. Дивіться, які маленькі. Місяці 3 неділі ми будемо маленькі, до 2 кілограми. Місяці 3 неділі, да, будуть маленькі до 2 кілограм. Да. Дивіться, це у нас кусальки. Такі гарнесенькі, да, мальтіпушечки, да, двоє. Хлопчики, да, і дівчатка в тебе? Так, да, так. Да. І хлопчики, і дівчатка, да, отакі красунчики. Хлопчики, хто шукає, да, собі мальтіпушечок, ось, да, до є двоє, да, гарнесеньких, чудові. А також є шпіцики. Ой, також хлопчик, дівчинка. Да, також хлопчик, дівчинка. 3 місяця, гарнюсінькі. Будемо, будемо. Мама, не більше. Так, не поміщаємося, так. Боже, такі малесенькі. Такі пузаті, красиві, гарнесенькі. Пухнасті шпіціки. Так. І хочеться всіх понямкати, потіскати. Такі чудові. Скільки за шпіциків грошей хочете? $450. За шпіциків $450 хочуть. Отакі гарнесенькі. А за мальтіпушок? 650. А за мальтіпушок 650. Отакі гарнесенькі. Хто шукає собі шпициків або мальтіпушок,
дзвонимо, питаємося, домовляємося. Записуйте номер телефону, зараз я вам скажу, дзвоніть до жіночки, питайтеся, домовляйтеся. Кажіть номер 066 191 191 77 61 77 61. Ірина, дзвонимо до Ірини, питаємося, домовляємося. Також заходимо до наш телеграм-канал. Після ефіру я вам залишу огляд на цуценят. Маєте змогу подзвонити, питатися, домовитися, порадитися з родичем, показати друзям і придбати собі такі гарнюнечки. Дивіться, які вони грайливі, чудові. Хочу бавитися. Ти така красива, така гарнесенька. Чудові шпіцики. Так що приходимо. Вулиця Розкидаловська, Староконний базар. Тут дівчата на вас всі чекають. Цуцики чекають. Вже хочуть нову родину. Ці гарнесенькі, малесенькі цуценята. Приходьте, забирайте гарнюнечок. Йдемо далі, подивимося. Що це він? Ага, це він заїжджає. Я думав, це він розвертатися зібрався. Думав, ого. Так, ще у нас є гарнесенькі чихуашки. Хто шукає собі чихуашек? Ось до... Та де ж вони сплять? Вони вже опа-опа. Вже позірує. Вже танцюють. Ось такі гарнесенькі, чудові. Хто шукає собі чихуашек? Ось до... Раз, два, три. Хлопчик. Зараз він приїде, бо кричить, нічого не чути. Так, оце у нас такі, все, приїхала наша бібікалка, оце у нас дівчинка, оце у нас чихувашка. Це місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидайловська. Хто не знає, хто тільки завітав до нас ефіру, ось до отакі гарнесенькі чихувашки. Оце, це у нас базар отаких гарнесеньких чихувашок, гарнесеньких цуценят, шпіцик гарнесенький. Не, дуже красивий же. Так, ага, це вже полячка, це у нас вже полячка. Так, залишилося двоє. Такі гарнесенькі. Привіт, чихуаша. Хто шукає собі чихуаша, ось до, звертайтеся, питайтеся, скільки хочеш грошей за чихуашах своїх? $500. За чихуашах питаються $500. Ось такі гарнесенькі, чудові. Якщо зацікавилися, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Номер зараз я вам скажу. Кажіть номер. 068. 08. Приходимо до Еліки, домовляємося, забираємо гарних, чудових чихуашок. Також завітайте до наш телеграм-канал в шапці профілю. Після ефіру я вам також вам залишу номер телефону. Може, ви хочете з батьками порадитися або друзям показати. Так що переходьте в телеграм-канал, шукайте маленькі друзі. Після ефіру також залишу, якщо Еля їх не продасть. Після всього цього. Бо Еля швидко всіх продає. Такі гарнесенькі, чудові в неї цуценята. Приходьте, бачите, у неї така корзинка з цвіточками гарнесенькі. Ви її впізнаєте. Приходьте, ребята. Отакі гарнесенькі, чудові цуцики. Хто шукає собі, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Так, дівчатка, добрий день. Що це у вас таке? Що ви тут таке красиве у вас? І хто-хто? Мальтіпушка. Ага. Кошенятка і мальтіпушка. Ось такі, дивіться, красунчики. Це у нас кошенятка, мальтіпушечки. Хто шукає собі такі гарнесенькі? Дивіться, чудові. Це у нас ось такі чорно-білі, гарні, краси. 3 місяці їм? Завтра буде 3 місяці. Скільки грошей питаєте з них? 1500. 1500 гривень. Та ви що? 1500 гривень. Отакі чудові цуценята. Хто шукає, дзвоніть до бабусі, питайтеся, домовляйтеся. Гарного вам дня. Приходьте. Вулиця Розкидався, Староконний базар. Записуємо номер телефону, кажіть. 063-37-00-11. Отак. Добре. Гарного дня. Так, ідемо далі. Це у нас що таке? Це Йоркі Мерле з різними глазками. Боже, Йоркі Мерле з різними... Боже, а які вони надзвичайні. Я таких ще не бачив. Конечно, дуже гарні. Ексклюзив. Ексклюзивні, 100%. Це впервые, точно вам говорю. Такі чудові, такі гарні. Красавці. Дивіться, які красиві. Все мальчики.
Усі хлопчики. Родились хлопчики, наверное, мабуть. Усі хлопчики, усі хлопчики. Гарнесенькі, чудові. Скільки грошей хочете за них? Грошей, от ці подороже, тому що один зелений глаз, один голубой. Ага, бо... А этот голубой глаз і янтарний, от ці по 600 доларів. Ці за 500, це голубой мерле з рижими красивими усами. З, ну, от сам ви бачите, він дуже красивий. Бачу, бачу, дуже гарний, дуже чудовий. Гарнесенький. А з білим хвостиком. Та я бачу, бачу, вони надзвичайно гарні, гарні, чудові. Скільки грошей хочете за цю? 600 доларів за цю красу хочете. Оце красень 600 доларів. Отакий хлопчик. Настоящий хлопчик. Настоящий хлопчик з надзвичайним забарвленням. Отакі, бачите, такий колір білий. І що це? Такий шоколад. Шоколад, так? Да? Якби... Такий кафейний, я б сказав, більше. Да. Таке щось латешечка така гарнесеньке. Вони не цвітуть. Вони не цвітуть. Вот такі гарнесенькі, чудові. Це волоси. Тільки будуть ще гучі і гучі. Дуже так, гарні, дуже гарні. Носик. Дуже чудові. Так що звертаємося. Як звати вас? Валентина. Валентина. До Валентини питаємося, дзвонимо, домовляємося. Гарні у неї такі йорики з таким... чудовим забарвленням, надзвичайним забарвленням, якого ми ще не бачили. Ось такі чудові. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся до неї. О, а за цього гарнесенького скільки хочете? Тож 600. Тож 600. Боже. Янтарний. Янтарний, гарний, чудовий. Дуже красивий. Також 600 доларів. Ось такі красиві, чудові цуценята. Хто шукає собі йориків, звертаємося до Валентини. Тому що глазки у нього, ну, звичайні, ну, будуть крупні глазки, ага. Красиві. Теж, він дуже красивий. Рижі сильно уси будуть. Клас, клас, крутяк. Голубий мерле. За цього скільки кажете? 500. 500, а за цього 500. Голубе мерле, отакі гарнесенькі, чудові. Гарний, це у нас йорики. Отакі з необикновенним таким гарним, чудовим забарвленням. Отакі гарнесенькі, 600 та 500. Звертаємося до Валентини, питаємося, домовляємося. Номер телефону скажете? 093-344-65-75. Отакі гарнесенькі, чудові цуценята. Звертайтеся, питайтеся. Також переходьте в наш телеграм-канал в шапці профілю. Знаходьте маленькі друзі. Після ефіру я також залишу огляд. Маєте змогу подзвонити, спитатися або показати друзям, домовитися з батьками, якщо ви хочете передивитися ефір. Так що залітайте в наш телеграм-канал «Маленькі друзі», шукайте «Маленькі друзі», знаходьте і йдемо далі. Гарного вам дня! Так, тут у нас танцює спанієлька вовсю. Ось такий гарний, чудовий спанієлька. Дівчинка. Це дівчинка? Англійська спанієлька. Ну, дай мені. Дівчинка, англійська спанієлька, там все. Не хоче вона нікуди нікого відпускати. Отакі гарнесенькі, дивіться, який чудовий пес. Отакий гарний, крутезний песик. Хто шукає? Як? А, купірваний хвостик. Купірваний хвостик, отакий гарний, чудовий. Це дівчинка. Красива, гарнесенька дівчинка. Скільки місяців дівчинки? Два місяці. Два місяці, отака красунечка, два місяці. Скільки грошей питається за них? 250 доларів. Ой, така краса, 250 доларів. Хто шукає? Приходимо, вулиця Розкидайлівська, Староконний базар, 24-й номер. Так що хто шукає собі? І мій любимчик. О, який красивий. Такий чорний-чорний. Ваще без п'ятнишка єдиного. Без п'ятнишка. Також купірований. Також купірований хвостик, ось такий гарний, чудовий. Дивіться, красунчик, який чудовий. З Боже. Рісничками. З рісничками. Ти крутезний такий. Я наразі ж... бачать життя. Обіротичний. Крутяк. Дуже... За цього також скільки питає? 300. За цього хлопця. За цього хлопця 300 хочуть. Він отакий крупний, гарний. Упитаний. Крупний. Видно, що він величкий. Такий кремезний хлопець. Буде отакий гарний. Якщо у вас є змога бігати, охотитися, це охотничі собаки. Або просто вдома в квартиру для душі. Для дітей. Люблять дітей, так? Люблять дітей, отакі гарнесенькі, чудові цуцики. Номер телефону, хто хоче, беріть, пишіть олівці, дзвоніть, да, питайтеся, давайте до дівчат, домовляйтеся, кажіть номер. 063 527 96 96 55. Малыши, привіти.
есть ага. С оригинальным паспортом все так должно быть. Прививочки є, ветпаспорт є, вот такие гарнюнички, цікаві, чудові цуценята. Хто шукає, приходимо, забираємо, також дзвонимо, домовляємося, переходимо в наш телеграм-канал. В шапці профілю після ефіру я залишу огляд на цуценят. Маєте змогу дзвонити, питатися, домовлятися. Гарного вам дня! Вам також! Ось такі чудові цуцики. Хто шукає спанієльку, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Йдемо далі. Йдемо далі до дівчат. Добрий день, дівчатка! Давай. Як ваші справи? Що у вас є? Всіх. Да? Що у вас є гарненьке? Покажете нам? Мальтійські балонки, чихуашка. Мальтійські балоночки, чихуашка. О, яка чихуашка, дивіться, красива. Чорна з білим. Та ви що? І що така красива? Скільки грошей хочете за цю красу? 8 тисяч доларів? Да, да. Квартиру. І квартиру. 8 тисяч гривень, отака красунечка, чихуашка, чорний з білим. Хто шукає собі? Уже ось з вівками, йому 4 місяці родився, 31 декабря на Новий год, 6 годин вечора. Та ви що, ви да, на Новий рік роди приймають, а ми роди приймали. А ви роди приймали. Да. Отака гарнюнечка, новорічна. Ось мальчики, їм уже теж 3 місяці. Мальтійські балоночки, 3 місяці, гарнюсінькі. Дивіться, от такі красиві. Також з прививками. Все вже. Також з прививочками, також з ветпаспортами. 10. За балоночок 10 тисяч хочете. За балоночок 10 тисяч. Дівочки, от такі от у нас корейські дівчатки з корейськими кровями. Ага. Дівчонки офігенні. 4 місяці, 300 доларів. 4 місяці 300 доларів. Ось такі дівчата гарненькі, чудові. Корейські, так. Да. Пусть хто почитає в інтернеті, корейці дуже вони цінились, тоді по 1000 доларів вони були. А зараз ми просимо 300, ну... От вони вже не виростуть більше, вони ще чуть-чуть підростуть і будуть ось такі маленькі. Красиві. І будуть ось такі малесенькі гарненькі. Да. За цих питаються 300 доларів. Ось такі гарненькі, чудові цуценята. Хто шукає собі, звертаємося до жіночки, як звати вас? Наталія. Наталія. Ось до нас у Наталії є чихуашки, є мальтійські балоночки гарненькі. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся, кажіть номер. Не вчить, та ну що ж таке, треба посидіти там 2-3 дня, 0,63 і так далі. Якби воно так було все просто. Тут думаєш запам'ятати, хто коли родився, кому коли прививку треба, коли глистогонку треба, який день що зробити треба. Оце у нас в першу чергу. А номер телефону це вже таке. 098. 098. 30. 30. 86. 86. 679. 679. Наталія. Наталя. Ось така Наталя, гарненька, чудові у неї цуценята також гарненькі. Всі так, здорові, дзвонимо, всі питаємо. З прививками. Усі здорові, всі з прививочки, гарні, чудові хлопчики та дівчатка. Йдемо далі. Це у нас що за краса? Це що ви у нас там достаєте? Такі гарненькі, чудові, чудові цуцики. О, краса, краса на сонці. Це у нас мальтіпушки. Дивіться, які мальтіпушки, які гарні, чудові. Це у нас цілий кошик красивих, чудових цуценят. Хто шукає собі мальтіпушок, ось до є троє гарненькі. Скільки місяців цим красунчикам? 3,5, білому 4. 3,5, білому 4. Ось такі гарненькі. 400 і 650 доларів. 400 і 650 доларів. Ось такі чудові цуцики. Хто хоче собі мальтіпушок, ось до є отакі гарненькі. Можете питатися, дзвонити. Зараз я вам усім номер телефону скажу і домовляйтеся. Гарненькі, чудові цуценята. Так, йдемо далі. Що у нас там є? Ось такі номер телефону дзвоніть, питайтеся. 097 376 58 22. Ще є гарні, чудові шпіцики, гарненькі. Дивіться, о, який пухнастий, який красень. Це шпіц, дівчинка чи хлопчик? Ага, 10 місяців хлопчик, отакі 10 тисяч гривень. Отакий красунчик, отакі гарненькі, чудові. Подростка теж їм по 4 місяці, вони в ліньки зараз. Два підростка, отаких чудових гарненькі, вони зараз в ліньки. По 4 місяці, отакі гарнюнечки. 300 доларів питається за цих красивих. Боже, ціни у тебе такі гарні, чудові. Можна брати, так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. От, також є чихуашечки гарненькі,
250-300. Вот такі гарненькі, гарна, чудова ціна, чудові чехувашки гарненькі. Так, 3 місяці цим білим. Білим 3 місяці. Оцим гарненьким, білесеньким, длинношорстнім вони, дівчата, 3 місяці красиві, чудові. Ось доща хлопчики. 200-300 доларів. Отакі хлопчики гарненькі, 2 місяці, чудові. Прививки та документи. Хто шукає собі чехувашок, ось до звертаємося, питаємося, домовляємося. Є чудові чехувашки, такі гарненькі. Також у нас тут є, дивіться, длинношорстні, отакі чудові. Дивіться, які красиві. Боже, які вони красиві в тебе. Які гарненькі. А за цих скільки питає? 400-500 доларів питається за цих чудових. Така манюнька. З таким глазиком красивим. О, мальтіпушка червона, червона, гарненька мальтіпушка, чудова. 2 місяці? 2 місяці 700 доларів. Хто шукає собі чехувашок? Чехувашок багато тут, дивіться, гарних, чудових. Так що дзвонимо за номером, питаємося 097-37-65-822. Отакі гарненькі, чудові цуценята. Хто шукає, звертайтеся до дівчат, питайтеся, домовляйтеся. Є гарні, чудові цуцики. Хто шукає, приходьте, домовляйтеся, забирайте. Гарного дня вам, дівчата. Наснаги. Так, йдемо далі. Апарапапапа. Добрий день. О, привіт. Як справи? Як справи, дівчата? Хай. Ой, стісняшка ти така. Ти така стісняшка. А собачок покажеш мені своїх? Хто в тебе там є? Гарненьких. Так, а ну-ка, з кого почнемо? Гарненькі. Мальті що? А, мальтішу. Господи, я глухий старий дід. Отакі мальтішу. Дивіться, красиві, чудові цуцики. У нас двоє. Хлопчики чи дівчатка? Це у нас? Хлопчики і дівчатка. Усі є в наявності. І хлопчики, і дівчатка. Отакі мальтішу. Скільки грошей хочете за них? 300 доларів за цю гарнюсіньку, чудову цуциків, хочу 300 доларів. Хто шукає собі отакі, кому сподобалися очі чудові цуценята, це мальтішу, вони у нас гіпоалергенні, отакі чудові гарненькі, не ліняють. Номер телефону, хто хоче, беріть, записуйте, зараз я вам скажу номер телефону, дзвоніть, питайтеся до дівчат, домовляйтеся, кажіть номер. 067. 25-27. 360. 360. Ось такі гарненькі, чудові цуценята. А це що, чехувашка у нас? Віддаєте? Продаєте. Ось така гарненька, чудова, дивіться. Півтора року віддають по її за 5 тисяч. Ціна дуже добра. Хто шукав собі, хто хоче собі чехувашку. Півтора... Повноцінне, ні стерилізоване, ні кисельоване. Не стерилізована, не кесерона. Отака гарненька, чудова чехувашка. Хто шукає, звертайтеся до дівчат, також домовляйтеся. Напам'ятовую, після ефіру залишаю огляд на цуценят у нашому телеграм-каналі в шапці профілю. Переходьте в телеграм-канал в шапці профілю або просто шукайте «Маленькі друзі». Пишіть українськими літерами. Я після ефіру вам залишу номер телефону. Маєте змогу дзвонити, питатися, домовлятися і забирати. І ще мінік. Це у нас що таке гарненьке? Це шпіцик у нас такий мікрик. Ось такий красивий, гарний, малесенький шпіц. Це мікрошпіц. 300 доларів, ось така гарнюнічка. Хто хоче собі отаку малесеньку, геть-геть малесенький шпіцик. Ось такий, 300 доларів. Також звертаємося до дівчат, домовляємося. Номер телефону, якщо хочете, записуйте. Номер телефону 067 2527 360. Кого ти там гукаєш? Діда. Діда? Оце дід пішов гуляти, а? Дивіться, щоб не потеряли, то тут багато жіночок ходять, ганяють. Так, йдемо далі до дівчат. Що це у нас таке гарне? Виїхали французики! Французики виїхали. Дивіться, які чудові французики. Віддай кісточку. Віддай нам кісточку. Дивіться, отака гарненька, чудова краса. Отакі красиві, чудові цуценята. Це у нас гарненькі мопсики. Хто шукає собі мопсиків, дивіться. Мопсики, то французики. Господи, звиняйте, це французики. Я вже загорився, вже й забувся. Французики. Раніше в мене ефір проходив за час, а я вже зараз 4 часа. Я вже поки доходжу, вже забувся, хто. Так, це у нас французи.
Звиняйте, це у нас гарні, чудові французи. Дивіться, які мордахи. Троє гарних, чудових французів. Хто шукає собі французів? Ось до жіночки є гарнесенькі, чудові французи. Скільки грошей питаєтесь за них? 400 доларів за цих гарнесеньких чудових французів. Вони люблять смаколики, люблять гратися, там заглядають. 400 доларів. Ось такі гарні, чудові французи. 400 доларів. Хто шукає? Це місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидайловська. Приходимо, забираємо, питаємося, домовляємося. Гарні, чудові цуценята є. Ось такі гарнесенькі. Хто шукає собі, записуйте номер телефону. Зараз вам буду казати номер телефону. Також переходьте до наш телеграм-канал. Шукайте телеграм-канал «Маленькі друзі», пишете українськими літерами, після ефіру також залишаю номер телефону. Маєте змогу дзвонити, питатися, домовлятися з дівчатами, показати друзям, батькам чи комусь. Так що переходьте в телеграм-канал «Маленькі друзі». Так, беріть олівці, пишіть номер телефону, хто ж зацікавився, записуйте, домовляйтесь. Скажіть номер. 067. 307. 308. 74-75. Ціна 400 доларів. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Два місяці. Що? Два місяці. Два місяці оцим гарнюнічком, гарнесеньким, два місяці. Так що приходьте, домовляйтеся і забирайте. Чудові цуценята, гарні. Дякую вам. Гарного вам дня. Йдемо далі до дівчат. Так. Здрасте, здрасте. К вам. Як у вас справи? Що у вас є? Гарнесенько, давайте показувати. Дівчата і хлопчики. Дівчатка вернулися знову на продаж. А у нас є дівчатка і хлопчики. Так, показуйте нам, що там дівчатка, хлопчики. Давайте. Дівчатка. О, отака дівчинка, красунчик. Це у нас Йорик. Йоркширський тер'єр, хто не знає, повна назва. От. І що ви кажете? Що Йорик? Що це таке? Йоркширський тер'єр. Дома не пахнет собакою. У них не шерсть, а волос, подшерстка у них нету. Боже, яка краса. Вот це у нас гіпоаллергенні такі чудові. Це йорики такі, як хотів окрас. Зараз вони похожі такі чепрачні, але вони з віком вони міняються. Ага, ось до, бачите, вот такі. Буде пепельна, вот така гарнесенька. Дівчинка буде серебряна. О, бачите, отакі, бачите, підшосток, вона буде така серебриста. Отакі гарнесенькі, чудові йорики. Це також дівчинка у нас? Так, це теж дівчинка. Це також дівчинка. Скільки питається грошей? Дівчинка 450. За дівчинку 450, а за хлопчиків? 350. А за хлопчиків 350 доларів. Отакі гарнесенькі, чудові хлопчики. Ой, красень, який гарний, чудовий хлопець, отакий чудовий, гарний песик, хто шукає собі, ось до, так що звертайтеся, хто шукав собі йорики, питайтеся, домовляйтеся. Мальчик дуже послушний, активний, гавкучий, любить поговорити. Цей мальчик дуже смішльоний, ось такий теж буде світлий, пепельний. Також буде гарнесенький, чудовий, пепельний, такий гарний, чудовий цуцик, це також у нас хлопчики. За хлопчиків скільки? 350. Он очень смешленый, очень такой умненький мальчик. Этот у нас попрошайка и гафун, любит поговорить. Чтобы с ним не поговорить, это будет не он. А ты что? Да, а ты что, красунчик? Общаться, поговорить. Красунчики. Девочки характерные. Вот эта девочка спокойная, как ежик напоминает. Мелко так перебегает лапками и ходит так вот быстренько, как ежик. Как ежик. Кажу, вот такие гарнесенькие, чудовые. Так что звоните, пытайтесь, домовляйтесь. Номер телефона записывайте, зараз я вам скажу. Також номер телефону залишу в нашому телеграм-каналі, в шапці профілю. Кажи номер. 063. 10. 22. 150. Ось такі гарнесенькі, чудові цуценята, йорики. Хто шукає собі, дзвоніть, домовляйтеся до дівчат. От. Також напам'ятовую, що я після ефіру залишу номер телефону, огляд. В нашому телеграм-каналі маєте змогу дзвонити, питати, домовлятися. Ось такі чудові цуценята. Хто шукає собі, приходьте також вулиця Розкидайловська, Староконний базар, місто Одеса, вулиця Розкидайловська, номер 24. Ось до, тут така чудові такі цуценята, така жіночка сидить в жовтій куртці. Так що... Да, да, да. Що можна поміняти? Не треба, вже будуть шукати, де ж вона тут. На
так, що... вже і вперед можна гуляти. Можна гуляти, бо вже прививочки, да, вже всі прививочки за віком зроблені. Вот такие гарнеси. Ну, треба, щоб вона знайшла собі місце, так, щоб вона. Новий запах, новий, тому що коли вони всі дружно з родителями ходять, це одно. Вони вже інтуїтивно знають, куди йти. А любой щеночок любої цієї породи, треба чуть заморочитися, не має значення. У мене йорк, у сусіда йорк, у сусідки йорк, ну, це таке діло, це особливість породи. Треба догляд. Якщо ви берете цуцих, треба розуміти, що треба трішки з ними повозитися, треба їх привчити, бо це ж цуценя, як діти, треба вчити, треба навчати їх, і вони будуть вам вже на радість. Ось такі гарнесенькі, чудові цуценята. Так, давайте ще корги ваші подивимося. Двоє гарних, чудових коргів. Красиві. Можна? Так, я. Чи ви їх достанете? Як хочете. О, дивіться, ось такі чудові. Давайте покажемо. Двоє гарнесеньких корги. Хто в нас шукав корги? Дивіться, красиві, вухасті красиві. Такі лаповушки, такі красиві, як чебурашки, отакі красунечки. Так, це у нас корги. Скільки місяців цим красунечкам? 3,5 місяця, отакі гарнесенькі, чудові, красиві корги. Хто шукає собі корги, можете питатися, домовлятися. Що в них є? Прививочки вже за віком? Прививки, чіпіровані, всі документи, все у них є, вже можна гуляти з ними, все як положено. Та ви що, гарнесенькі, отакі чудові корги. Документи, все як положено. КСУшні документи, все як треба, повністю доглянути, можна з ними вже гуляти. Скільки грошей питаєтесь? $800. $800 за них питається. Отакі корги, красиві, $800. Як вас звати? Олександр. Ось до Олександра, отакі гарнесенькі, чудові цуцики. Хто шукає собі корги, звертаємося до Олександра. А це у нас, кого ви витягаєте? Це дівчинка, то мальчик був. Ага, а це дівчинка, отака красива дівчинка, то хлопчик був, а це тепер є отака красива дівчинка. Скільки за дівчинку питаєтесь? Також саме, однаково. Також питаєтесь за неї? Ну, торгуватися можна. Тому. Торгуватися можна. Отака гарнесенька, чудова, гарна, красива. Так що дзвонимо, питаємося, домовляємося. Кажіть номер телефону. 067. 067. 360. 60. 60. 30. 30. 138. 138. Так що дзвоніть, питайтеся, хто зацікавився, хто хоче собі корги. Дзвоніть і домовляйтеся. Отакі чудові цуценята. Також після ефіру залишу огляд в телеграм-каналі. Можете дзвонити, питатися, домовлятися. Гарні, чудові цуценята. Йдемо далі. Як справи? От ти що. Ой, дивіться, повилазили. Вилазиш, хоче вже собі в нову родину. Так що приходьте, забирайте. Чудові цуцики, чудові, гарні. Гарні-гарні корги. Отакі. Йдемо далі. У нас на, як то кажуть, на черзі французики. Французькі бульдоги. Це у нас що за окрас? Такий гарний, блакитний? Блакитно-кольорові, отакі красиві. Ага, блакитний з підпалом. Дивіться, які. Ага, отакі красиві. Дивіться. 2,5 місяця, красунчики, 2,5 місяця, лаповушки, хлопчик отакий гарний. Хто шукав собі блакитного французика, ось до є двоє гарних, чудово. Блакитний з підпалом, дві прививки, дівчинка гарнесенька така, красунечка є, отакі чудові. Хто хоче, можете дзвонити, питатися, домовлятися. Скільки грошей хочете за них? 600 питаєтеся? Отакі, 600... $600 за цих красивих, чудових цуциків. Кажуть, зроблять вам знижечку, хто хоче собі гарнесеньких, чудових, красивих. Так що... Видно, віж? Ага. Підпал видно. Да, вже видно. От лапки видно такі знизу підпалі. От такі гарнесенькі, чудові. Хто шукає собі французиків, питайтеся до дівчат, домовляйтеся, дзвоніть за номером і питайтесь. Що-що? Телефон є тут. Так, да, його видно. Видно, номер телефону видно, так що записуйте, пишіть, домовляйтеся, дзвоніть і забирайте оці гарнесеньких, чудових. Це у нас блакитний з підпалом, отакі гарнесенькі, прививочки зроблені за віком. Скільки місяців, кажете? 2,5. 2,5 місяця. Отакі красиві, чудові 2,5 місяця. Можете забирати, дзвоніть, питайтеся. Дякую вам. Отакі гарнесенькі, чудові. Так що напам'ятаю вам, що переходимо до наш телеграм-канал. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Переходьте в телеграм-канал, в шапці в профілю знаходьте наш телеграм.
«Маленькі друзі» називається телеграм-канал. Після ефіру я залишу також огляд. Маєте змогу подзвонити, спитатися, показати друзям, батькам, я не знаю кому. Хочете показати, можете подивитися або передивитися, кого ми пропустили. Я залишу також, може ви когось шукали, а ми вже їх пройшли. Може хтось новий вам сподобається. Так що приходьте, дивіться, домовляйтеся. Це місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидайлівська. Покажіть котів. Підтормажує, да, оце інтернет так лагає. Так що приходьте, домовляйтеся. От такі гарнесенькі, чудові. Йдемо далі. Напам'ятовую, телеграм-канал в шапці профілю. Пишете «Маленькі друзі», домовляєтеся, питаєтеся і забираєте. Так. Йдемо далі. Покажіть чихуашок. Чихуашки показував, там є чихуашки в телеграм-каналі. Переходьте в телеграм-канал «Маленькі друзі», там є також чихуашки, я залишав. Можете після ефіру подивитися. От. Так, йдемо далі. У нас тут французики. Чихуашки. Ти покажеш мені чихуашок своїх? Давай подивимося. Ось до у нас є тут дві гарнесенькі, чудові, красиві чихуашки. Дивіться, малесенькі красунчики. Чорний і такий шоколадник. Це навіть не шоколадний, а такий кофейний, молочний шоколад. Ось до, дивіться. Оце така гарнесенький, чудовий. Це хлопчик чи дівчинка в тим? Хлопчик. Отакий гарний хлопчик. Дивіться, який красунчик. Отакий кофейний. Гарний. Це скільки йому? 4 і 8 днів. 4 місяці і 8 днів. Оце такий мікро-мінік, такий геть маленький, геть гарнесенький, такий чудовий. Скільки грошей, питайте, за нього? $700 за цю красоту. Як? До кілограма буде. До кілограма буде. Це до 2. Оцей буде до 2 кілограмів. Оце чихуашка вже більш велика. 3 місяці буде до 2 кілограмів. Отакі гарнесенькі. За цього скільки грошей 500. Хочеш? 500. За цього хочемо 500. Отакий красивий, гарний. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Номер скажеш нам? 093. 96. 89. 249. 249. Отакі гарнесенькі, чудові чихуашки. Хто шукає, звертайтеся, домовляйтеся, питайтеся. Ідемо далі. У нас ще далі французики. Гарні, чудові французики. Хто шукає собі французиків? Ось до вам французики. Красиві. Боже, які красиві. Які вони лялькові, які гарні, блищать. Такі красунечки. Хвостики, мордашки красиві. Так, це у нас такі французики. Це що у нас за окрас такий? Це фан лілак. Фан лілак, отакі гарнесенькі, чудові. Ліловий сатінк. Ліловий сатінком, дивіться, який красивий. Голубо-зелені глаза. Ой, ну, голубі, зеленим глазки, оченятка такі красиві. І отакий це у нас ще такий французик, ще така дівчинка красива. Дивіться, яка гарнюнечка. Голубий соболь, отака красунечка. Дивіться, дуже гарна, дуже чудова. Так що, хто шукає собі гарнесеньких, чудових французиків, звертаємося, забираємо. Скільки грошей хочете за них? 500. $500 хочу. Повністю привіти. Повністю привіті. Зроблені всі прививочки за документ, за віком, документи є. Так що, звертаємося, питаємося. Номер телефону записуємо. Кажіть номер. 095 86 40 552. Отакі гарнесенькі, чудові цуценята. Це у нас французики. Хто шукає французиків, приходимо, забираємо гарнесеньких, чудових французиків. Також у нас є тут цверхпінчери гарнесенькі. Сюди чи сюди? О, які красиві. Дивіться, які цверхпінчери, які гарнесенькі, чудові. Красунчики. Це у нас отакий ред червоний, да, отакий він такий дуже. Аліньонок якраз називається. Аліньонок якраз називається. О, бачите? Потайна полосочка по спині. Ага, так її видно, така темна. Окрас аліньонок називається. Отака полосочка гарнесенька. Дивіться, який чудовий, красивий, гарний. Це у нас хлопчик. Мальчик рижий. Рижий хлопчик, да? Отакий гарнесенький. Скільки грошей за нього питає? 8 тисяч гривень. Перша за цього 8 тисяч гривень. Перша прививочка, увесь пакет документів. Це дивіться. Братик. Оце такий хлопчик, отакий, також брательник. Також за нього також питаєтеся. Стільки ж? Все те ж саме.
8 тисяч гривень. Перша прививочка. І ще є чорний у нас. Це у нас дівчинка. Це у нас старша, 2,5 місяця. Також цверхпінчер, отака гарнюнічка. То шукає собі, звертаємося до жіночки і домовляємося, забираємо. Отаку красу. Кажіть номер телефону. 095 86 40 552. Отака гарнюнічка, отака чудова. Так що дзвоніть, питайтеся. Також напам'ятовую вам, що після ефіру залишу номер телефону в нашому телеграм-каналі. Маєте змогу подзвонити, питатися, порадитися з друзям, показати друзям, порадитись з баньками і дзвонити, забирати. Якщо ви когось пропустили. Да. Так що кажете маленькі друзі і буде вам знижка. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Гарного вам дня. Дякую, що показали наших нам своїх красунчиків. От такі гарнесенькі, чудові цуценята ми бачили. Також переходимо в наш телеграм-канал в шапці профілю, знаходимо телеграм-канал «Маленькі друзі». Пишемо в пошуку «Маленькі друзі», знаходите нас, знаходите наш телеграм-канал і забираєте цуценят. Після ефіру я вам залишу гарних, чудових цуциків. Монокотиків. Я піду до котиків, якщо вони там є. Зараз я вам покажу. У нас тут є декілька шотландців. Не забувайте також переходити в наш телеграм-канал в шапці профілю. Пишіть в телеграм-каналі «Маленькі друзі», знаходьте нас. Після ефіру маєте змогу ще раз передивитися або передзвонити, кому ви забули подзвонити. Так, є у нас шотландці. Здравствуйте. Які гарна у вас нова прическа. Я вже привикаю к ній вже. Да? Раніше не могла привикнути, зараз вже привикає. Дуже, дуже гарно. Знімаємо, будемо з новими прическами. Помолочила зразу, така раз і 10 років скинула. Так, це у нас шотландці. Можна дати? Не повипригають? Буду ловити. От такі гарнесенькі, дивіться, це у нас шотландці. Віслоухі є і прямоушки. От такі блакитні, красиві, чудові красунічки. Які чудові. Це у нас шотландські котята, їм по 2 місяці, ось такі гарнесенькі, хто питався за котиків. Ось до вам декілька котиків гарнесеньких є. А яка ціна? Зараз питаємося, там дівчата пішли трішки повбирати, там нашкодили наші цуценята. Ціна шотландців. Зараз питаємося, дивіться, ось такі гарнесенькі, хто шукає собі шотландців. Можете звертатися до ще. Віслоушки 5, прямоушки 4. Ось такі гарнюнічки, чудові. Хто шукає собі котиків, можете звертатися, питатися і домовлятися. Дивіться, які гарні, чудові котята. Це у нас шотландці. Ось такі красиві. Навіть черепашка є. Хто шукає, звертайтеся до дівчат, питайтеся. Номер телефону? 068. 26-26-168. Так що дзвонимо і питаємося, домовляємося. Це місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидайловська. 5 та 4 тисячі гривень. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Йдемо далі. Що в тебе далі? Це у нас Йорик. Отакий гарний, дивіться, відпочиває. Хлопчик? Мальчишка. Хлопчик, ті хлопчик. 3,5 місяця, отакий хлопчик. Мінічик повністю привитий, усі прививочки зроблені. Отакий красунчик, гарнесенький. Хто шукає собі, скільки грошей хоче? $300 за цю красу питається. Отакий гарнюнічка. Так, і у нас ще шпіцик, так? 6 місяців. 6 місяців дівчинка. Це вона така малесенька, 6 місяців? Буде така малесенька, в 6 місяців. Отака красотулечка. Крихітка така гарнесенька. 350, так? За неї питається 350. Така лялечка. Гарнесенька, правильно. Це у нас тут в асортименті. Тут багато, багато. І це всі шпіці, так, у тебе? Це всі шпіці, багато. Дивіться, скільки шпіців. Хлопчик і дівчинка, 3 місяці, $600 питається. За них от такі гарнесенькі. Дивіться, скільки їх тут. Боже, я усіх зніму і повикладаю в телеграм-канал, так що переходьте в телеграм-канал, я там залишу. Дивіться, які ляльки, які гарнесенькі, чудові. Оці $500. Цим 2 місяці $500, отакі гарнесенькі, чудові. Такий от мальчик, 500
Ой, і такі хлопчага, отакі медведи, і такі, скільки кажеш? 500. І такі 500, отакі гарненькі. Чудовий, гарний, красивий. Така дівчинка 400. І отака дівчинка 400, отака гарненька. Дивіться, красунечка, скільки вони гарні, скільки в тебе. Ну, асортимент багатий. Кому які подобаються, вибирайте, дивіться. Дуже по 400. І оці також по 400, отакі гарненькі. Так що вибираємо, збираємося і забираємо ці гарнюнечки. Приходимо, забираємо у дівчат оцих гарних, чудових цуциків. Так, і що це в тебе ще? Це той пуділят. Ого, той пуділь, дивіться. І що це в тебе ще? Це той пуділят. Ого, той пуділь, дивіться. 4,5 місяця повністю привіти, це весь їх розмірчик. 4,5 місяця повністю привіті, і це вже вони вже повиростали. Це вони вже більше не будуть. Це вже повний розмір їхніх оцих красивих, чудових цуценят. Скільки за цих грошей питаєшся? 10 тисяч гривень. 10 тисяч гривень за цих красивих питаються. Отакі красунечки, малесенькі, чудові. Беріть олівці, записуйте номер телефону, дзвоніть до дівчат, забирайте, кажи номер. 068 268 168. Отакі гарненькі, чудові цуцики. Звертайтеся до дівчат, забирайте. Не знаю, комусь там дзвонять. Отакі гарненькі. Напам'ятовую. Переходимо до наш телеграм-канал в шапці профілю. Знаходимо нас, пишемо маленькі друзі, пишемо, звертаємося, питаємося і домовляємося. Після ефіру я залишу огляд на цуценят, маєте змогу подзвонити, спитатися, так що переходьте в телеграм-канал, шукайте маленькі друзі, пишіть маленькі друзі, переходьте за посиланням, також є в шапці профілю. Покажіть Стафів, я Стафів вже показував, Стафів повикладаю в телеграм-каналі, можете перейти в телеграм-канал, там я залишу номер телефону і можете подзвонити, спитатися і домовитися. Там буде огляд, можете передивитися в телеграм-каналі після ефіру, я завжди залишаю огляд. Є чау-чау. Чау-чау поки що не бачив, не було сьогодні чау-чау. Але в телеграм-каналі у нас буває, люди присилають, можете подзвонити, спитатися, домовитися. Скільки коштує котики? Котики шотландці є веслоухи, прямоухи 4 тисячі та 5 тисяч гривень. Можете дзвонити, питатися. Стафи. Стафи є чорно-білі. Стафи по $300. Вони будуть в нашому телеграм-каналі, так що переходьте в телеграм-канал, знаходьте телеграм-канал «Маленькі друзі», переходьте за посиланням, домовляйтеся і питайте, забирайте. Так, мальтіпу. Мальтіпушки також є, я показував. Можете подивитися і забирати. Йдемо, покажу вам ще цуценят гарненькі. Ось до, це у нас пікінесики. Два пікінесика, дві дівчинки, отакі гарненькі. Дві дівчинки з документами, з прививочки зроблені вже за... Ні, не зроблені? А, ще маленькі? Два місяці просто вже всі роблять там декілька. Ага, і поняв, зрозумів. Ще прививочок нема. Отакі гарненькі з документами, красиві, чудові. Це у нас дівчата, да? Дівчата, це у нас дівчата гарненькі. Вівчарки там шкоднічують, шкоднічують дівчатки. Ага. Той продав. Оце вівчарочка, оце у нас малесенький такий хлопчик з документами. Місяць і неділя. Боже, який ти малесенький, він ще не розуміє, що таке. Ой, а залишився один. 5 штук було, забрали. Та ти що, крутяк. Маленькі, отакі гарні, чудові вівчарки. Чисті німці. Без помісів, без нічого. Отакі гарненькі. Так що приходимо, забираємо останніх. Отакі гарненькі, чудові цуценята. Хто шукає собі, звертайтеся, домовляйтеся, дзвоніть. І забирайте у дівчат. І пікінесики, і вівчарки, і французик отакі. Француженка.
Красива, гарна француз. 6 місяців вся повністю привита з бешенством. Повністю доглянута, повністю привита. Це вже повністю готова собака до прогулки. Дивіться, як вона дивиться. Ну, що ти так дивишся? Заберуть тебе, заберуть. Так дивиться, цікаво. Така гарнюнічка. Так що дзвоніть до дівчат, домовляйтеся, скільки за цю красу хочете. 12. За цю красиву дівчинку по 12. Оці всі у нас по 4 тисячі. Отакі красиві. А ця 12. Отака красива, гарнесенька, чудова. Кажи номер. 063. 2 двойки. 22. 4 четвірки. 4 четвірки. 1. 1. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Також я напам'ятовую, що після ефіру я залишу огляд, номер телефону. Можете дзвонити до дівчат, задалбувати і казати, скільки грошей даєте, за скільки віддаєте. Отакі чудові, гарні, чудові дівчатка, вони всі чудові. Вам розкажуть, допоможуть з доглядом, розкажуть, як доглядати, чим кормити, чим не кормити, які прививки робити, що не робити. Да, на перше время навіть дадуть вам корму. Так що дзвоніть, питайтеся і домовляйтеся. Отакі чудові цуценята, гарнесенькі, і шукають вони собі нову родину і гарних нових родичів. Приходьте, забирайте. Є вівчарки, є пікінесики, є французи. О, так. Бо я вже щось заговорився. Починаю французів обзивати. Навірно. Так що так. Напам'ятовую. Переходимо в наш телеграм-канал «Шапці профілі». Знаходимо наш телеграм-канал «Маленькі друзі». Забираємо, дзвонимо, питаємося, домовляємося і забираємо. Там у мене одна барышня. Поняв. Зрозуміло. Так, йдемо далі. Так, туди-сюди. Йдемо далі до дівчат. Добрий день. Що у вас є? Красиве. Чихуашки. Двоє. Ціна дуже смачна. Дуже гарна, дуже смачна. Да. Так, давайте подивимося. Можна, да, я можна камеру туди свою запхаю? Дивіться, ось такі гарнесенькі. Це у нас чихуашки двоє. Двоє чихуашок. Скільки місяців їм? Три. Три місяці? Три місяці, отакі красунечки, три місяці стандартні, отакі красиві, дивіться, які гарнесенькі. Ігручі. Які? Ігручі? Ігручі, люблять гратися, воно і видно, що ви там робите? Вони там бавляться, граються, шкодять, отакі гарнесенькі, чудові. Цуценята шукають собі нову родину. Що у нас там, якісь документи, прививочки? Так, все є. Всі вакциновані та ветпаспорт є в наявності. Щоб люди знали, щоб розуміли, що вони вже хоча б вакциновані, є ветпаспорт. Отакі гарнесенькі. Скільки грошей хочете за них? $200. Отакі гарнесенькі, чудові. $200, такі чудові цуцики. Торг присутній. Торг присутній? Дівчата кажуть, будуть торгуватися з вами. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Номер телефону скажете нам? Да. Кажіть. 067 710 27 35. 710 27 35. Тетяна. Ось до Тетяни. Отакі гарнесенькі, чудові цуценята. Хто шукає, звертайтеся, домовляйтеся, дзвоніть і забирайте. Отакі гарнесенькі, чудові чихуашки. Боже, як вони граються. Граються, там роблять, чорти що. Так що, хто хоче собі, якщо у вас є діти, ось до, забирайте, вони не дадуть їм скучати. Отакі гарнесенькі, чудові цуцики, грайливі, гарні чихуашки. Дякую вам. Дякую. Гарного дня. Йдемо далі. Так, це у нас, що ви там сховали? Цверхпінчери. Цверхпінчери? Да. Дивіться, які морди красиві. Доберманчики. Малесенькі доберманчики, отакі цверхпінчери. Боже, який красивий ти, морда красива. І там, дивіться, які красиві. Два хлопчики у вас? Два гарні хлопчики. Це у нас малесенькі. Прививка. Паспорт, прививка є. Ветпаспорт. Навіть родословна хороша. Да, о, бачите, треба казати, щоб дехто хоче з родословною. Отакі красиві, чудові, дивіться. Гарнесенькі цуценята. Хто шукається? Хлопчики. Два хлопчика. Скільки грошей питаєтесь за них? 8 тисяч гривень. Торг у місті. 8 тисяч гривень. Торг у місті. Так що звертаємося до дівчат. Це місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидайловська. Отакі гарнесенькі, чудові цуценята. 8 тисяч гривень. Цверхпінчери. Хто шукає собі, можете дзвонити і питатися, домовлятися. Номер телефону зараз вам скажу. Так що беріть всі, пишіть.
Скажіть номер. 099 631 98 01. Ось такі гарнесенькі, чудові цуценята. Так що звертайтеся, забирайте. Як? 2,5 місяця. 2,5 місяця. Ось таке. Так, це місто Одеса, Староконний базар. Так що дзвоніть, питайтеся. А це що у вас таке? Чи це ваше? Ага, це вже віддільно. Джек Рассел Тер'єр. Ось такі, дивіться, відпочивають. Там носики собі заховали. І вони собі відпочивають. Гарнесенькі, чудові цуценята. Що ви там спите? Як ваші справи? Не хочуть вони. Не сьогодні. Каже, ми вже хочемо відпочивати. Гарнюнічки. Ой, пригрілися, гарнюнічки такі красиві. Дивіться, це у нас Джек Рассел. Дивіться, отакий красивий Джек Рассел. Гарний. Це хлопчик у нас. Такий хлопчик гарнесенький. Скільки за хлопчиків хочете? За хлопчиків 8. Це також хлопчик чи дівчинка? А це дівчинка отака красива. А за дівчинку? І за дівчинку 8 тисяч. Ось такий Джек Рассел. То шукає собі. О, бачите, тільки розбуди їх, і вони вже не починають. Оп-оп-оп-оп. Документи, родословна, все є. Документи та родословна є. Так що звертайтеся і забирайте. Ось такі красиві, чудові цуценята. Звертайтеся за номером. Номер телефону 095-114-29-75. Отакі гарнесенькі Джек Рассел, хто хоче собі по 8 тисяч гривень. Звертайтеся до дівчат, забирайте. Також напам'ятовую, що після ефіру я залишу також номер телефону. Можете подивитися, якщо ви когось пропустили або не встигли. Так що звертайтеся до дівчат і забирайте. Переходьте в наш телеграм-канал в шапці профілю. Дякую, це добре. Переходите в телеграм-канал сюди, в шапці профілю, там є посилання. Переходите за посиланням, переходите в наш телеграм-канал, або пишете «маленькі друзі», знаходите наш, і забираєте наших гарнесеньких, чудових цуценят. Вони всі чекають, вже чекають на свою родину, вже хочуть до нової родини переїхати. Так що переходьте, або пишіть просто українськими літерами. «Маленькі друзі», знаходите нас там і домовляєтеся, забираєте цих гарнесеньких, чудових цуциків. Так, іду далі до дівчат. От, піду, подивлюся, покажу вам, що тут. Йорики ще є. У дівчат гарнесенькі йорики є. Шицу гарні є. Тоже все, що осталось. Ну так це добре. О, такі гарнесенькі. Дивіться, яка шицуха. Яка красива, гарна. Мордаха красивезна, красивезна. Така, це хлопчик? Красивезна мордаха, пухнаста, дуже гарний, дуже милий такий шицу. Скільки йому? 3 місяці. 3 місяці? 2 прививки, обробили вже від блох. 2 прививочки, зроблено щеплення від блох. Щеплення зроблено, обработан від блох. Ось такий гарний, чудовий. Це у нас шицу, такий гарний. Скільки грошей хочете за нього? 12. 12 тисяч гривень. 12 тисяч гривень за шицуху хочуть отаку гарнесеньку. Можете дзвонити, питатися до дівчат і домовлятися. Так що беріть олівці, пишіть номер телефону і домовляйтеся. Також є йорик, отакий гарнесенький. Покажіть нам його поближче. Такий красивий. А що у нас йорик? Хто, що, як? Йорику у нас 6 місяців. Він уже вираз. Отакий от він і останеться. Ага, це вже повністю... Це мінічка, отакий гарний, красивий. Дивіться, який красивий. Так, скільки грошей хочете за нього? Чіп, документи. О, бачите, та він багатий. 2 прививочки, чіп і документи є. От, скільки, кажете, грошей? 400 доларів. 400 доларів за цю красу хочуть. От, 400 доларів. Так що, хто зацікавився, беріть, пишіть номер телефону, домовляйтеся з дівчатами і забирайте. Кажіть номер. Ага. Номер 067-195-88-21. Звертайтеся до дівчат, домовляйтеся. Ось такі гарні, чудові цуцики. І переходьте в наш телеграм-канал в шапці профілю, або просто пишіть в телеграм-каналі «Маленькі друзі» знаходьте. Також маєте змогу після ефіру подивитися, або показати батькам, друзям, кому захочете, якщо вас зацікавили. Може, хтось шукав із знайомим та подивиться. Так що діліться ефіром. Гарного дня вам, дівчата. Вам гарного дня.
наснаги, хай знаходять собі чудову родину. Чудові цуцики. Добрий день, дівчатка, що у вас є? Йорики? Бо, о, та у вас гарно, багато йориків. Дивіться, тут цілий дитячий сад, 100%. О, у вас там стояти, причепився. Кавалер. Кавалер причепився. Так. Опа. Дівчинка Мінічка, красунечка, дивіться. Оце Йорик у нас, дівчинка, отака красунечка Мінічка. Дуже гарна, цікава. І є ще одна дівчинка, також маленька, отака красунечка, дивіться. То шукає собі Йориків. Ось до є у жіночки в наявності декілька красивих Йориків. Скільки їм місяців? Три. Три місяці. Три місяці. Що там? Щеплення, документи, які... Щеплення є, документи також є. І є більше, вони... Є маленькі, мальчики і хлопчики. І це є хлопчик. Це з іншого пам'ятати, чи вони ні, трішки... Ні, з іншого пам'ятати, цьому 4 місяці. Ага, у цьому 4, бо бачу, що він трішки великий. 4 місяці йому. 4 місяці, а цьому 3. Отакі, бачите, от. Скільки за цих питаєтесь грошей? 400. 400? От такі гарненькі, що ті по 400, от такі красиві. Хто шукає Йориків, звертаємося і питаємося. Дзвонимо і домовляємося. Записуємо номер, беріть олівці і записуйте. 093 18 98 728. От такі гарненькі, чудові Йорики, $400, правильно? За $400 ви можете придбати собі таких гарних, чудових цуценят. Так що приходимо. Місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидайловська. Ось такі гарні, чудовий Йорик, повний кошик у дівчат. Так що дзвонимо, питаємося і домовляємося. Боже, яка краса, скільки красиво. І чим багатше їх, тим краще вони виглядають. Такі гарнюсінькі. Гарного вам дня. Дякую, дівчата. Також напам'ятовую, що після ефіру залишаю номер телефону, огляд. Можете дзвонити, питатися, показувати друзям, батькам, порадитися. І маєте змогу, дякую за подарунки, маєте змогу передивитися, подзвонити, ще раз порадитися, хто вам сподобався більше, і забрати того, хто вам подобається. Так що приходьте. Переходьте в телеграм-канал «Шапці профілі», знаходьте наш маленький друзів і забираємо. Йду далі до цих білих пухнастих. Дивіться, які пухнастики тут на нас чекають. Це у нас шпіцики. Білі, як сніг. І ще й два хлопчика. Два хлопчики, красунчики. Мініки трішки побільше. От такі два хлопчика гарних. Дивіться, чудові, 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 гарні, гарні. От такі два хлопця. Що у нас по цим хлопчикам? $600. Ось такі два хлопчика, $600. Прививочки за віком. О, бачите, а ви не хвастаєтеся. А треба хваститися, що є документи КСУ. А коли ми вчите, думають, що нема. А так є, бачите. Такі гарні хлопці не можна. 100%. Ось такі гарні. Це у вас хлопчики, два? Да? Так. Да, ось такі білі хлопчики. Ага, ще є вдома дівчата, підростають. Отакі гарненькі, чудові, гарні цуцики. Хто хоче собі, скільки грошей хочете за них? $600. Так що дзвонимо, питаємося. Номер телефону, хто хоче, записуйте. Я вам зараз продиктую. Також після ефіру я залишу номер телефону і відео, огляд, телеграм-канал «Маленькі друзі». Так що переходьте, беріть олівці, пишіть, домовляйтеся. Кажіть номер? 067. 68. 226-68. Ось такі гарненькі, чудові шпіцики. Дуже гарні шпіци у вас. Дуже цікаві. Да, чекають на нову родину, чекають на нових батьків. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся з дівчатами. Я думаю, якщо ви скажете, що ви від нас, вони зроблять вам там 10 баксів скидочку. Так що дзвоніть, питайтеся. Можемо і побільше. Так що дзвоніть, домовляйтеся. Усі гарні, чудові люди. Так що приходьте. Гарного дня. Дякую вам. Дякую. Йдемо далі. Так, напам'ятовую. Переходьте в наш телеграм-канал в шапці профілю. Після ефіру залишаю огляд. Якщо ви когось не встигли подивитися, когось пропустили, я після ефіру залишу вам обов'язковий огляд з номерами телефонів. Там будуть і стафи, і вівчарки, і підбулі, і кого хочете. Кого хочете, усі будуть в нашому телеграм-каналі. Так що переходьте в телеграм-канал в шапці профілю за посиланням. Або просто пишіть в пошуку «Маленькі друзі». «Маленькі друзі». Або після ефіру...
переходьте в телеграм-канал. Я після ефіру залишу огляд, маєте змогу подзвонити, спитатися, передивитися відео. Може, хтось вам сподобався більше, хтось менше. Так що шукайте наш телеграм-канал «Маленькі друзі», заходьте. Я зараз піду вам котиків бенгалів покажу ще. Є гарні, чудові котики. Дивіться. Добрий день. О, ти сама, де тато сховався? Пішов гуляти. Номер телефону пам'ятаєш? Так. Так? Ну, добре. Ось, дивіться, отаких бенгали. У нас є двоє гарних, чудових бенгалів. Так, хлопчик і дівчатка в тебе тут? Дівчатка і мальчики. Хлопчики, хлопчики. А ну, опа. О, ні, не граємося? Ні, тільки щось вперше. Вони перший раз приїхали. Отакі гарні, чудові бенгали, дивіться. Чудове. Двоє коти, хлопчик і дівчинка, отакі красиві. Скільки грошей хочете? 350. $350? Так. $350. Отакі, хто шукав собі котиків, ось до двоє гарних, чудових бенгалів. Так що можете забирати і питатися, домовитися. $350. Прививочки зроблені за віком, документи також, я знаю, в них є. Бо тато десь пішов. Номер телефону пам'ятаєш? Так, звісно, я ж стрільки знаю. О, так що давайте записуємо номер телефону, дзвонимо і кому сподобалося, дзвоніть, забирайте цих гарних котиків. Кажи номер. 093 99 68 21. Отакі гарнесенькі, чудові бенгали. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Добре, дякую, гарного дня вам. Також йдемо далі. Йдемо далі до дівчат, йдемо далі до дівчат. Здрастіте, здрастіте. Що наші пікінесики? Як справа у вас? Сидимо. Сидимо, відпочиваємо. Білі, чудові, гарні пікінеси, королівські пікінеси, отакі по-царськи виглядають, такі гарні. Дивіться, це у нас хлопчики чи дівчатка? І мальчики, і хлопчик, і дівчинка. Двоє таких гарнюнічок, двоє і хлопчик, і дівчинка. Скільки грошей хочете за них? $5000. 5 тисяч гривень. Ладно, ви бачите, зразу знижка 5 тисяч гривень. Так що, якщо кажете, що ви від нас, то вам буде 5 тисяч гривень. Так що дзвоніть, питайтеся. Гарні, чудові, королівські. Бачите, такі пікінеси. Хто шукає собі пікінесів, приходимо і забираємо. Або дзвонимо до жіночки, домовляємося і приїжджаємо також забираємо. Кажіть номер. 067 14 17? 18? 223. 5 тисяч гривень. Білі, красиві, чудові, королівські. Отакі гарні, чудові є пікінесики. Да, за дуже гарну, чудову ціну. Ціна гарна, чудова. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Добрий день, дівчатка. Що це у вас тут? О, так у вас тут цілий дитячий садок. Дитячий садок. Баби остали сьогодні? Дитячий садок «Тормозок». Ти що? Дитячий садок «Тормозок». Ну ти молодець. Ай, ти молодець. Це ти де такого? Сама придумала? Ні, увиділа в інтернеті. В інтернеті? Інтернет-сіла. 100%. Вони... Як хто щось надивляться, як хто щось каже, думаєш, то капець. То капець. Дитячий садик «Тормозок», каже. Ну, дивіться, отакий великий дитячий садик. Залишилися одні дівчата у нас. Це у нас американські ставки. Ми по дівчатам. Ладно, я-то точно. А там не знаю. Отакі. Женський монастир. Женський монастир. Так, дивіться, оце такі розбишаки, дивіться, ну розбишаки, це просто бомба, а не собаки. Одні розбійники, бачите, у нас там француз дає стафу люлей, це треба ще побачити таке. Отакі гарні, чудові американські стафи і отакі чудові французи. Хто шукає собі стафів або французів, звертаємося до Катрусі і забираємо. Залишилася дівчатка, скільки дівчаткам місяців? По 5 місяців нам. По 5 місяців, да. Усім вже по 5. Французи, оці дві будуть маленькі. Ага, оці будуть малесенькі французи. Це буде чуть побольше, кілограм 12. А це до 10 кілограм, це до 11. Це до 10, а це до 11. І є ще отакий вальяжний дама.
дама, от така ще дамочка, гарнесенька. Так, хто шукає собі французів або стафів? Що по стафам? Скільки грошей стафи у нас? По 12. Стафи 12 тисяч гривень, так, є. А дівчатки по 15 французів. А дівчата по 15 французів. Та ти що? От вони дають жару. Зараз Лілі, посмотри, Лілі. Красотка. Та ти що? Та ти що? Отмена. Отмена, охрана отмена, що нікого не підпускаємо. Хто хоче собі в Дім, ось до вам стафи, гарні, чудові. Охрана. Було 9. Буде охороняти. Були 9, залишилося 2. Це да, дуже чудово. Дуже чудово, всі знайшли собі родину, залишилося знайти родину оцим красунчикам гарнесеньким. Що по французам, скільки французам грошей? 15 тисяч. 15 тисяч, французи 15 тисяч гривень, 5 місяців. Усім по 5 місяців вони народилися, всі, і усім по 5 місяців. Як ти справилася з родами, я не знаю. Мати героїня. У нас завтра, послезавтра новий родик. Новий родик? Надіюсь, не мастіфи? Ні, ще рано. Ще рано. Через годика два. Прийду роди у вас знімати. О, точно. Надо. Так, а ну напишіть мені, ви хочете, щоб я роди знімав? Переїду під роди знімати. Кесарево. Французи практично самі не роди. Зробимо треш-контент і нас заблокують навіки. Так, отакі гарнесенькі. Так що звертаємося до Катрусі, домовляємося. Чудові цуценята. Номер телефону 099-75-84-55. 55-1. Боже, цей один десь ховається. Так, 099-75-84-58-45-51. Ой, ти моя гарнюнечка, ах ти умнічка така. Ой, все, пішли. Давай руку, йдемо. Будеш допомагати мені знімати. Ні, спасибо. Ні, спасибо. Ну що, конфетку дам, що? Піду куплю конфету чи шоколадку. Цукерку, точно. Піду куплю шоколадку, бо цукерку. І будеш казати, я теж хочу шоколадку. От такі гарні, чудові. Так що приходимо, забираємо, домовляємося. Хто шукав собі стафа? Ось до стафи. 5 місяців, вже добрі, доглянуті, з прививками. Уже також можна тільки виводити і воспитувати. Виводити і воспитувати. От такі гарнесики. Добре, гарного дня. Було чудово з вами, як завжди. Чудові, гарні цуценята. Хто шукає собі цуциків, приходимо, забираємо. Так. Будуть там сидіти. Так, хто у нас тут є? Добрий день. Добрий день. Покажете своїх? Шпіц і мальтійська балоночка. Так, шпіцик і мальтійська балоночка. Ось до шпіцик і мальтійська балоночка є. Дивіться, отакі гарнесенькі. Оце у нас мальтійська балоночка біла. Не путайте. А то оце у нас соболь, це у нас шпіцик. Отакі гарнесенькі. Соболь, він буде світлий. Ага, буде світлий, да? Так. Ви мені підказуйте, бо я такий знаток, ото... Як розкажу, да. Отакі гарнесенькі. Він буде такий біленький, от, як на шийці. Ага, буде такий білесенький, як на шийці. Мінік. Мінік. Йому 3 місяці. 3 місяці і такий малесенький. Отакі гарнюсенькі. Це буде мінік. Це місто Одеса, Староконний базар, вулиця Розкидаловська. Ось до жіночка тут стоїть біля номеру 22. Так що приходимо, забираємо, вона вам покаже, розкаже, що і як, до чого. Якщо не маєте змогу, то дзвоніть, питайтеся і домовляйтеся. Що за шпіцика хочете? Скільки грошей? 350 за шпіцика, а за балоночок? 400. Ага, 400 і 500. Мальчик 400, дівчинка 500. Ось такі гарнесенькі, чудові цуцики. Хто шукає, звертаємося. Як звати вас? Ліда, ось до гарне ім'я, Ліда, Лідочка, так і хочете сказати. Лідочка, отакі гарнесенькі, чудові цуцики в неї є. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся з нею і забирайте. Кажіть нам номер. 096-96-55-15-17-6. Отакі гарнесенькі, чудові цуцики, звертаємося і забираємо. Красиві, красиві, гарні, гарні. Хто шукає собі, забирайте, дзвоніть, домовляйтеся.
Також напам'ятовую, що після ефіру я залишу номер телефону, відео, огляд на усіх цуценят гарнесеньких. Покажете родичам, покажете друзям, якщо ви зацікавилися, виберете собі, хто вам більше сподобався. Так що маєте змогу дзвонити, питатися, домовлятися. Дякую за троянди, хто дарує нам троянди, дякую. Гарні такі чудові, чудові цуцики. Приходьте, забирайте, домовляйтеся. Гарного вам дня. Дякую. Хай забирають в чудову родину, в чудових цуценят. Гарнесенькі, йду далі. Йдемо далі, йдемо далі. Ми майже підходимо вже до кінця базару. Так що напам'ятовую, переходимо в наш телеграм-канал. Там є посилання, або за посиланням, або просто шукаємо маленькі друзі. В телеграм-каналі знаходимо. Після ефіру я залишу огляд. Якщо ви когось пропустили, когось ви не бачили, маєте змогу подзвонити, спитатися і домовлятися. Так що переходьте, не забувайте, що там є. Так що пишіть українськими літерами, маленькі друзі, беріть, домовляйтеся і забирайте. Йдемо далі, подивимося, що у нас, хто там ще залишився, хто там у нас гарнюнічки є. Так, французька спанілька. Йдемо далі. Йдемо далі. Дивлюся, хто там у нас свободний. Добрий день. О, у вас поменшало з утра. Чи ні? Ні, це на діні було. А, значить ні. Ой, можна, я не буду вам мішати. Так, це у нас пікінесик такий білий. Це точно пікінесик? Боже, який білий, який красивий білий пікінес. Дивіться, це у нас королівський пікінес, білосніжний. Якщо його десь потеряти в снігу, то все, буде шукати довго, поки сам не вийде. Отакий гарний, дивіться, як граційно він собі лягає відпочивати, ліг собі і відпочиває. Отакий білий шпіц, скільки місяців йому? Три місяці. Отакі гарнесенькі, 3 місяці. Скільки грошей хочете за нього? 7 тисяч. 7 тисяч гривень. 7 тисяч гривень. Отакий красунчик, гарнесенькі. Цікавий. Дуже добрий, дуже гарний. Хто зацікавився, дзвонимо до жіночки, питаємося, записуємо номер телефону і забираємо. Кажіть номер. 050. 390. 27. 21. Отакі гарнесенькі, чудовий. Так що забирайте, дзвоніть, хто питається. Ще раз скажіть ціну нам. 7 тисяч гривень. 7 тисяч гривень. Отакий чудовий пікінесик. Йдемо далі. Тут у нас у жіночки ще красиві. Що це у нас таке? Пуділя. Ага, пудільошечка. А як би мені туди, може? Опа. Юра тут сітки свої переставляв. Пастки, не пройти, не приїхати. Так, ось до, дивіться, у нас пудільочки, ось такі гарнесенькі, дивіться, красиві. Це що за забарвлення у нас? Як? Кольор, окрас. Червоний. Червоний, ось такий красивий, червоний колір, дивіться, гарний. Це пудільочки у нас, скільки місяців? Red Brown, кажеш? 29-го, 4 місяці. 29-го буде 4 місяці. О, класно. Усі повністю привиті, вже готові. Що з документами, що у нас там? Ветпаспорт є. О, ветпаспорт є. Повністю привиті, також є ветпаспорт. Це вже у нас отакі дорослі, красиві, гарнесенькі манюнічки. Дітки отакі. Вони вже, вам вже буде проще за ними доглядати, бо вони вже такі більш дорослі, що не треба буде вам бігати з прививками. Усіма скільки грошей питаєте за них? 550 доларів. За цих красунчиків хочуть 550 доларів. Бачите, отакі гарнюнічки. Як звати вас? Ларіса. Ось до Ларіси отакі гарнюнічки. Хто шукає собі отаких гарнесеньких пуділів, звертайтеся до Ларіси, питайтеся, домовляйтеся. Номер телефону беріть у листі, записуйтесь і домовляйтеся з нею. Кажіть номер. 096.
0,97. 5,67. 8,8. 8,8. 4,4. Ось такі гарнесенькі, чудові цуценята. Хто шукає, домовляйтеся, дзвоніть, питайтеся, забирайте. Також напам'ятовую, що після ефіру залишу також огляд, номер телефону, відео, можете дзвонити, спитатися, домовлятися з дівчатами. Гарного вам дня, дякую. Дякую. Хай ростуть великі і забирають їх в нову родину. Такі красиві, чудові цуцики. Так, йдемо до Юри. Ростуть великі. Які Гриша, ти що тебе такі слова у хазяйка зараз уб'є? Серйозно? Хай ростуть великі, каже, ага. Звиняйте, може не по темі комплімент був. Так, так, зрозумів. Йдемо далі. На... Що почнемо? Та подряд. Подряд, так, давайте. Ось такі гарнесенькі, чудові. Ану улибаємося, ану улибаємося, Гріші, улибаємося. О, улибаємося, ось такі гарнесенькі, Гріші, чудові. Дивіться, це у нас гарнесенькі, чудові шпіці у Юри. Такі гарні. Хто не знає Юру, треба з ним познайомитися. Ось Довін. Отакий красень. Такий красень. О, експерт Юрику по шпіцам. Юрику, ти ще далеко? Та ладно. Це... О, собаки, улибайся. Такі чудові. У нього шпіцики гарнесенькі, чудові. Хто шукає собі? Ось до у Юрія отакі красиві. Дивіться. Це у нас білосніжний такий це шпіцик. Дівочка. Це дівчинка така, так? Це ж такий хлопчик. Білосніжний. Повністю в ліньки. І такий хлопчик повністю вже в ліньки. Він вже міняється. Це мінік. Він буде такий 1,5 кг 700 весом. 1,5 кг 700 весом буде отакий мінік. Гарненький. Це може чуть більше буде, грам на 200. О, то грам на 200, то не побігай, там сходить в туалет і буде вже на грам на 200 поменьше. Ось такі красиві, гарнесенькі, дивіться. Це хлопчик. Це також хлопчик в тебе? Це також. Це хлопчики, одні хлопчики зібралися. Ні, чого, у тебе дівчинка. Ага, ще й дівчинка. Ось до вам дівчинка, ось до хлопчики, не плутайте. Дітки повністю з документами, привіти. Привіти вангардам з короною, від паспорта, чіпи. Від паспорта, чіпи, корона, привіта, вже повністю готові документи. Так що звертаємося до Юрія, забираємо наших красивих отаких шпіциків. Скільки грошей хочеш за них? Дзвонить. Да, треба буде. Дзвонити. Треба дзвонити до Юрія. Індивідуальний, так? Да, вони різні, вони потребують різних цін. Так що дзвонимо до Юрія, питаємося. Номер телефону кажіть нам. 050 21 40 7. 720. Ось такі гарнесенькі, чудові цуценята. Йдемо далі. У нас ще такі. Ось шпіцик красивий, пухнастий, підрощений, так? Йому 8,5 місяців. Гарний. Вес 2,700. Він теж з родословної. Прививочки, від паспорта, чіпи. Клас. З родословною, прививочки, від паспорта, чіпи, усе є. Ось такі гарнюнечка, ось такі чудові. Глазки беленькі, не текуть. Білесенький, красивесенький. Скільки за нього питаєтеся? Що? Скільки грошей за нього питаєтеся? Просим 500. Просим 500. Дивіться, який так, гарний, пішов, який да, хвіст. Щоб, пішов, вже. Щоб уже забрали в родину оцього красення. Але ви розумієте, якщо візьмете такого хлопчика, це вже все. Уже можна гуляти, вже бігати з ним. Уже все, повністю доглянути собака. Така гарнесенька, чудова. Так, йдемо далі. Ще у нас є шпіцики. У Юри тут повний... аншлаг по шпицам. Ось така от дівчинка. Експерт по це шпицам. Стандартне. Це стандартна. Так, дівчинка, вона буде така, кілограма 2,5, 2,700. Кілограма 2,5, 2,700 буде ось така гарна. І ось мальчик. І ось такий ось до хлопчик гарнесенький. Йому вже по 3 місяці. По 3 місяці йому вже? Вони, так, вони привіти від паспорта, чіп, без родословного. Від паспорта, чіп, без родословної. Ось такі гарні, чудові цуцики. Хто шукає собі, також звертаємося до Юрія, домовляємося. Є у нього, ще є тут? Є ось такі от ще шпіци, йому вже 4,5 місяці. Так. Це дівчинка і мальчик. Такі дівчинка і хлопчик. 4,5 місяця. Білосніжні, гарні, чудові. Білі-білі, гарні-гарні. Глазки чистенькі. Оченятка чистенькі, гарнесенькі, красиві. Вони в тебе всі такі гарні, доглянуті. Всі в хазяїна. Ага, все, ага. Да, ну а що? А що ж? Так, так що... Смотрите, вони привіти. Так. Привіти вангардом з короною. Від паспорта, чіпи, теж без родословних.
від паспорта, чіпи, но без родословно. Гарні, чудові цуцики. Так що є асортимент. Юрій, якщо вам це не важливо. Мальтезик отакий гарнесенький. Еріка, не улибайся. О, не улибайся. Гарнесенький такий. Нам 8,5 місяців. Так. Вот. Повністю привіти від паспорта, чіпи. Повністю привитий від паспорта є, чіпи так, є, вже є. Повністю гарнесенький дорослий хлопчик такий, білосніжний. Він вже і набрав шорстку. Скільки за нього хочеш грошей? Чи поки не хай знаю, дзвоніть. Хорошо, ми дзвонимо до Юрка, домовляємося. От, так що пишіть і номер телефону і домовляйтеся. Кажіть номер? 050-21-40. 720. 720. Ось такі гарнесенькі, чудові. Хто інтересується? Йорки є 250, 300. Хто шукав собі? Ось до, бачите, можете собі сфотографувати. Це їхній питомник, ось такий. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Там є QR-код інстаграму. Також можете дзвонити, домовлятися. Є гарні, чудові цуценята. Девочка, мінічка, мальчик. То шукає. Так що приходимо до Юрія і забираємо. Гарні, чудові цуцики. Хто шукає, йдемо далі. Ще поки подивимося, що у нього тут йорики є. Так, да, є йорики, є от мальчик. Мальчик хлопчик стандартний. Є, да, стандартний. Такий буде до 2,5 кілограм. Так. Може 2,600, 2,700. От є ще мальчик. І ще такі хлопчики. Може було б їх причесати, блін. Матрешкин, матрешкин. Вони красиво. Такі гарні, як кузик. Кузики такі, вот кузики. Вот такая вот девочка есть. І от така дівчинка гарнесенька. Ти що, красунечка? Девочка очень мелкая будет. Вот. Дівчинка буде малесенька. Що, йорики такі красиві? У них документи, від паспорта, чіпи, привіт авангардом з короной. І родословна. І родословна. Привіт з авангардом з короной і родословна. Вот такі гарнесенькі. Також звертаємося до Юрія. Да, є у нього ще мальтезики такі. Гарнесенькі, бачите, білесенькі, от красиві. Є. Це менше вже ніж то. Це мальчик, так, да, так, да, так. Да. Етім по три місяці від 3,5. Треба посмотрити. Ну, десь 3,5. Десь 3,5 місяця. От такі гарнесенькі, хто шукає собі, можете звертатися, домовлятися. Білосніжні, білосніжні, гарні, чудові, красиві. Дуже чудові. Так що дзвонимо до Юри, питаємося. Ще раз номер телефону Юри. 050 21 40 720. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтесь. Ціна Мальтеза, дзвоніть до Юрія, питайтеся. Юра каже, не буду казати вам ціну, дзвоніть, будемо домовлятися. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Також напам'ятовую, що після ефіру залишу номер телефону телеграм-каналі в нашому. Так що переходьте в наш телеграм-канал «Маленькі друзі». Юра вам там теж буде махати. Усіх нам покаже, всім про всіх все розкаже. Все, так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Гарного дня, дякую тобі. Дякую. Йдемо далі до дівчат. Вони тут уже засумували, наші дівчатка. Як ваші справи, що ви сидите? Давайте ми вас трішки розважимо. Так, у нас це гарнесенька, це чудове. Це що у вас таке? Йорки. Це йорики такі. Бівер йорки. Бівер йорки. Вот такі бівер йорки, дивіться, чудові. Чому бівер? А ну. Это вот с 1940. Вас можна знімати? Так. Так, давайте розкажете нам. В 1940 году пара немецкая родила йорков. Так. И родилась у них девочка такая с белым пятном. Так она всем понравилась, что они начали разводить. И вот получилось. Эта порода она такая, ну, считается молодой. Так, зрозуміло. От бачите, тепер ми знаємо, що до чого. Чому бівер йорки? Бо я, наприклад, не знав. Це їхня фамілія. Бівер, вони не знали, як її називати. Ага, це в них фамілія така була. Ну, вона зареєстрована вже як порода на бівер йоркширський тер'єр. О, бачите, як круто. Ну, крутяк, крутяк. Тепер ми трішки більше про них знаємо. Отакі чудові цуценята. Це бівер йорки. Вони йдуть отакі вже білі у нас. Такі красиві, бачите. І у них такі чудові вони. Білесенькі, з такими чорними. Да. Почалося з білого п'ятнишка, а тепер вже. О, от такі красиві, чудові, гарнесенькі йорики. Хто шукає собі, кому подобається, хто хоче собі таку надзвичайну молоду породу. Як кажете? Уже дві прививочки. Дві прививочки зроблені, ветпаспорт є. Чіп, да. Навіть чіп є. От такі гарнесенькі, чудові цуцики. Скільки грошей за них питаєтеся?
пришлю 15, ну тільки місяць. Я готова. Питаємося. Питаємося 15 тисяч гривень, але жіночка каже, може торгуватися, так що можете дзвонити до неї, питатися. Отакі чудові в неї цуценята. Ці вот. Троє, вони будуть в стандарті, діти 2,5 до 3. А вдома є мінічка мальчик і мінічка дівчинка. Ага, крутяк, крутяк. Папа отакі... у нас кіло 350, мама 2,800. Папа кіло 350, мама 2,800. Вот такі гарнесенькі, чудові біо-йорки. Хто зацікавився, 15 тисяч гривень. Дзвоніть до жіночки, питайтеся. Як звати вас? Ларіса. Ларіса. Ось до Ларіси, вот такі гарнесенькі, чудові біо-йорки. Номер телефону? 068. 098. 098. 098. 71. 71. 86. 86. Отакі гарнесенькі, чудові цуценята. Хто шукає собі біо-йорки, дзвоніть, питайтеся і домовляйтеся. Також переходьте в наш телеграм-канал. Після ефіру я залишу огляд, номер телефону також. Якщо ви хочете з кимось порадитись, може показати друзям, може хтось шукав з ваших знайомих. Так що переходьте, підписуйтесь, шукайте телеграм-канал «Маленькі друзі» і забирайте отих чудових цуценят. Отакі гарнесенькі, чудові. Зараз вже тепло, літо, вони всі такі чудові, їм подобається на сонечку, вже вітер не дує, не мерзне. Красунчики, гарні, чудові цуцики. Гарного вам дня, дякую, що показали вам нам і таку цікаву історію нам розповіли. Крутяк, чудово. Так, йдемо тут, показуємо, що у нас тут за краса. Ой, ти малесенька така, малесенька. І ще і гратися хочеш? Да. Це хлопчик у нас? Хлопчик. Хлопчик, такий хлопчик малесенький. Це у нас шпіцик? Це в нас чихуашка з шпіцом. Ага. Мама чихуашка, Ліна Шорстная, а папа шпіц. Ага, мама чихуашка, а тато шпіцик. І зробився отакий гарнесенький чихошпіц. Да, да, да. Отакий, бачите, отакий, правильно кажуть, метізи, да? Да, да? Метізик. Да. Отакий гарний, гарнесенький. Скільки за цього красунчика хочете? Хочу 10. 10 тисяч гривень хочуть за цього красунчика. Дивіться, отакий надзвичайний. Він буде мінічик, буде малесенький, такий гарнесенький, пухнастий, красивий. Цуцик, хто хоче собі отаку малечу. Так що звертаємося. Як звати вас? Світлана Михайловна. Звертаємося до Світлани Михайловни, записуємо номер телефону. Ще у неї є отакі чихуашки. Що за чихуашок питаєтеся? Гроші? Да, скільки грошей за чихуашок? 9 тисяч. 9 тисяч і 7 тисяч. Отакі гарні, чудові. Дивіться, красиві, гарнесенькі. Так що також звертайтеся, питайтеся, домовляйтеся і... Номер телефону, хто зацікавився, записуйте, зараз ми вам скажемо, дзвоніть і питайтеся. Кажіть номер. 098. 99. 77. 829. Отакі гарнесенькі, чудові цуценята. Звертайтеся, питайтеся, домовляйтеся. Гарного дня. Дякую. До побачення. Йдемо далі до дівчат. Хто забувся? Або хто пропустив, хто якусь породу ви шукаєте, ви не встигли подивитися, пропустили наш ефір. Переходьте в телеграм-канал в шапці профілю, знаходьте наше посилання. Або просто пишіть «Маленькі друзі» в пошуку і знаходьте наш телеграм-канал. «Маленькі друзі», там є цуценята наші, гарнесенькі. Всі, кого ви пропустили, я викладу після ефіру з номерами телефонів. Можете дзвонити, питатися, домовлятися і забирати. Так, іду, покажу вам, що це в нас британський... Бретонський спаніель. Французька спаніель. Так. Не чули таких ще, так? Не, ще не чув. Ладно, давайте будете розповідати, що це таке, що це за краса така. Мисливська порода з юга Франції. Знайшли її в місті Бретань. Ага. Людина, яка знайшла, звали його Епаньоль. Так породу і назвали. Боже, краса. А ви можете мені одного достати, показати? Ось мама. Ми зараз про нього подивимося, цю красу. Дивіться, отакі. Боже, які вони ще такі активні. І ще без хвостиків такі. Так, звісно, без хвостиків, з татуюваннями. Боже, клас, клас. Дивіться, яка краса. Це у нас ще раз розкажіть, бо я зараз... Бретонський епаньоль. Ага. Французька спаніель, по-простому, щоб люди не путалися, не переживалися так, за так. Матюки. Ага. От, порода 1800-х годів.
на картинах вони були упомянуті ще раніше. Тобто я знаходив, мені було цікаво. А ви знаєте, я десь бачив на якоїсь картині такого? Є дуже, ну, на багатьох картинах, особливо в французьких картинах, ага, є ці собаки. Кстати, щось таке, да, дуже, десь дуже цікаво, дуже, дуже вірна порода, виховується дуже легко. Це скільки їм місяців цим красунчикам? Їм 14-го числа буде 3 місяці. 14... Ось 4 роки собаці. Живуть вони за 12-14 років. Причому це середній етап життя у них. Тобто вони достатньо довголітні собаки. От, кобілі, ну, чуть-чуть більше, на кілограм, і на сантиметра два. От, виховуються дуже легко, дуже, тобто на рівні з, що там, еталоном красиві, виховання красиві. Є овчарка, це їм не уступає. Тобто команда дуже-дуже швидко усваюється і запам'ятається надовго. Тобто розумна така порода, чудова. Да. Так, отакі чудові цуценята, така гарна, дивіться. Скільки ви за них грошей хочете? $250. $250. Отакі гарні, чудові, гарні цуценята. Хто зацікавився, хто хоче, дзвоніть, питайтеся. Як звати вас? Денис. Денис. Вашим переглядачам буде знижка. Так, кажете, що ви від нас. Дякую. Так що кажете, що від нас буде знижка. Так що дзвонимо, питаємося. Кажіть номер телефону. 050-041-91-91-06. Денис. Дзвонимо до Дениса, домовляємося і забираємо цих красивих, чудових цуциків. Гарного вам дня, ще прийду вас і познімаю, зробимо в телеграм-канал. Такі чудові, дивіться, красиві. А, красунечка. Вона кота виглядає. Кота виглядає. Хоче котика собі. Добрий день, дівчатка. Добрий. Як ваші справи? Гарні, гарні, чудові, погода дуже добре. Яка. Погода чудова. Вже і хочеться і прийти на базар і посидіти. Ну, той пуділь це не мультипу, да? Він великий типу виросте, да? Ні, це той пуділь до 3 кілограма, я слухаю. Їм зараз 4,5 місяці, вони кіло 800 і кіло 600 весять. 4,5 місяці дітям. Це іменно той пуділь. Ну, великий, звісно. Это небольшие, до 3 кг они растут. Не, вы уже по возрасту говорите. А мы зато вы знаете, что вы берете? Еще до 7 месяцев растут и все. Рост заканчивается. Два хлопчика привиты полностью. Так, это у нас той пуділь, дивіться, два хлопчика полностью привиты. Розкажіть нам, що у них є, що нема, що це таке? Є щеняча карточка. Так. Є дві вакциночки стоять, вангард скоровний. 4,5 місяця дітям. 25 ноября прошлого года они родились, два хлопчика полностью, смешанное кормление, ходят на пеленочку, уже гуляют по чуть-чуть на улице. Крутяк. 4,5 месяца дети. 4,5 месяца. Кило 700 и кило 900. Два. Класс, крутяк. Шикарная шерсть, очень короткие, короткие мордочки, очень короткие, именно той пудели. Сколько грошей хочется за них? Этот 800, а этот 600. 800-600. Вот такі гарнесенькі, чудові цуценята. Хто шукає собі, чудові руки віддають. Записуйте номер телефону, я вам продиктую 067-97-22-522. Вот такі гарні, чудові цуценята. Хто шукає собі той пуділів, дзвоніть, питайтеся. Як звати вас? Маріна. Оце у Маріни отакі гарні, чудові цуценята. Хто шукає, забирайте, дзвоніть, питайтеся і домовляйтеся. Йдемо далі, подивимося, що у нас там ще є. Так, гарного дня вам. Я ще вернуся. Так. Лена, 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 як справи у тебе? Покажеш мені своїх цуциків? Оце такі гарнесенькі. А ну дай, я ще піду. Чорні мальчики, перцові дівчатки. О, дивіться, вони тут у тебе якраз дивляться. О, такі гарнесенькі, дивіться, красиві. Це у нас що таке? Ну, розказуй мені. Значить, циркшнауцери, саме маленька служебна собака. Ага. Жесткошерстний, не ліняють, не пахнуть. Значить, грумінг требується раз в 2 місяці почіпувати. Далі, хороші компаньйони, тобто веселі, ігриві. Но при этом не гавкучие, попусту они не лают. Значит, если вы хотите отдохнуть чуть подольше, ровно столько будет ваша собака отдыхать вместе с вами. Вам захотелось пойти в дождь, в снег, в бурю, пойти погулять к морю, с удовольствием собака в любую погоду с вами. Да ты что, да, да ты что, красавица. Значит, мальчишки черные, так. Значит, 4,5 месяца, привитые, прочипированные с документами. Девчонки перед солью, еще не подщипанные. Ага.
Вот. Ой, девчонки 4 месяца с документами, опять же, привиты, прочипированы. $650. $650. Из них есть девочка, Минечка, которая будет килограмм, наверное, 5-5,5 взрослая. Потому что взрослые тверги до 8 килограмм. Крутяк, крутяк. Кілограм 5-5,5. Ось такі гарнесенькі, чудові цуценята. Хто зацікавився, дзвонимо, забираємо гарнесенькі. Діти! Номер телефону. Діти-бусики. 093 572 572 73 20. 73 20. Ось такі гарненькі. Дуже дякую вам. Дівочки, дякую. Гарного дня. Прийдемо ще до вас. До зустрічі. Йдемо знімати. Що це в тебе таке красиве? Чихуашки, той тер'єрчики. Такі мерлєшні. Де ти понабирав такі красиві? Такі розводимо. Дивіться. Красим. Красим білою краскою. Дивіться, отакі гарнесенькі чихуашки, той тер'єрчики. Отакі гарні. Хто шукає собі малечу? Отаку? Скільки місяців цим красивим? 4 місяці. Отака гарна, красива краса. Хто шукає собі 4 місяці? Отакі гарні. Хто питається? Так, що звертаємося, забираємо. Скільки грошей хочеш за них? Ціни різні від 7 тисяч. Ціни від 7 тисяч 300 доларів. Хто шукає собі отаких гарнесеньких, чудових чихуашок, хто хоче собі. Так, ціна 7 тисяч і 300 доларів. Це від 7 тисяч і до 300 доларів. Отакі гарнесенькі. Хто шукає собі, хто хоче спитатися, хто хоче собі замовити, дзвоніть за номером, беріть олівці, пишіть і домовляйтеся. Кажи номер. 093 920 50 99. Отакі чудові цуценята. Хто шукає, звертайтеся і забирайте. Також є таксочки, є мраморна такса, є чорна такса. Дивіться, кому які подобаються, кому мраморні, кому чорні такси. Отакі скільки таксам? 4 місяці також. 4 місяці також. Що по ціні? 5 тисяч. 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень, прививки, документи є. Отакі гарні, чудові такси. Хто шукає, звертаємося, забираємо. Гарнесенькі, чудові цуценята. Номер телефону? Той же. Дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Гарного вам дня. Так, йдемо далі до дівчат. Добрий день. Як ваші справи? Що у вас таке є? Це у нас що, кавказька овчарка? Кавказька вівчарка. Кавказька вівчарка. Дивіться, який хлопець гарний. 12 тисяч гривень хлопчик. 12 тисяч гривень хлопчик. І по 10 тисяч гривень дівчатка. І дівчатка 10 тисяч гривень. ПСУ, документи, прививки, електронний чип. Та ви що? Так. ПСУ, документи, прививки. Все є, все готове. Хто хоче собі, і чіп є. Отакі гарнесенькі. Скільки грошей, скажіть ще раз? 10 тисяч гривень дівчата. 12 тисяч гривень хлопчики. 12 тисяч гривень хлопчики. Які, будь маті, гарні красунчики. Півтора місяця їм, да? Так? Краса. Такі красиві, такі гарні, чудові. Як звати вас? Тетяна. Звертаємося до Тетяни. Забираємо оцих гарнесеньких, чудових цуценят. Хто шукає собі, дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся. Номер телефону 097-317-43-07. Отакі гарнесенькі, чудові цуценята. Хто зацікавився, дзвоніть, питайтеся, хто хоче собі німецьких вівчарок. Гарного дня. А, кавказька вівчарка. У мене везде німецькі вівчарки, то вже і німецька. Кавказька вівчарка, бачите, вони такі пухнасті, гарні, чудові. Так, хомячки. Ух, хомячок, переросток. Уравновішена психіка у них. А, ну, це видно, вони такі спокійні собі, лежать такі і чекають. Думають, о, коли ж мене заберуть в гарну родину. Це такі цікаві цуценята, гарні. Добре, дякую, гарного вам дня, хай забирають добру родину. Отакі чудові цуценята. Так, я вже трішки втомився. Так що не забуваємо переходити в наш телеграм-канал, в шапці профілю, знаходимо наших гарних цуценят. Там після ефіру я залишу огляд, маєте змогу дзвонити, питатися, домовлятися.
залишу усіх на огляді, всіх цуценят, кого ми бачили, кого ми пропустили і так далі. Так що дзвоніть, питайтеся, домовляйтеся, переходьте в наш телеграм-канал в шапці профілі, знаходьте телеграм-канал «Маленькі друзі», знаходите нас, питаєтеся, домовляєтеся і кажете, що у нас, де, куди, навіщо і до чого. Гарного вам дня, до побачення. Так, 10-12, так, все правильно. О, у мене з'явився помічник, бачу. Дякую вам, дякую, що допомагаєте. Гарного вам дня, усім до побачення.